На 3D-принтері волонтери однієї з громад Хмельниччини друкують пластмасові деталі для безпілотників. Голова громадської організації «Сітка перемоги» Тетяна Кондратюк розповідає, принтер купила її родина в складчину з благодійниками, і це дозволяє здешевити виробництво кожного дрона на 2600 гривень. Скид, ножки пластмасові, а те все заказ замовляється на китайських сайтах. Ну, щось є в Україні, частково часто буває таке, що в Україні можна купити дешевше, ніж в Китаї, але періодично на українському ринку вони зникають, то замовляємо в Китаї. За її словами, безпілотники рік тому почали виготовляти місцеві не в волонтерському центрі, і місце майстерні не оприлюднюють. Сімейний підряд. Чоловік, дружина і донька. Вони складають їх, двоє паяють, донька з татом паяє, а вже мама не розказує їм, де що вони хочуть, бо ви самі розумієте, що це така інформація трошки делікатна. Готові безпілотники для фронту показує волонтер, який разом з родиною їх виробляє та возить або відсилає на передову. Чоловік не хоче, бо його показували та називали. Не на камеру, каже, технологічний процес щоразу вдосконалюють, намагаються здешевити вартість дронів та виготовляють нові моделі. А в волонтерському центрі жінки почали плести маскувальні сітки із новітнього матеріалу – спомбонду. Це, розповідає Тетяна Кушнірова, синтетична тканина з найтонших полімерних волокон. За її словами, така сітка не всотує, а відштовхує вологу. Вона значно легша від сітки звичайних тканин і триваліша до дощу. Тканину замовляють в інтернеті за гроші, які донатять благодійники. Тетяна каже, найбільше це старенькі місцеві люди. Вони приносять, каже, багато. Багато. Є хто 400, є 500 гривень. Ну, вони регулярно, почти кожен місяць. Для них багато. Якщо вони пенсію дуже маленьку мають, то це существенна, звісно, для них сума. За благодійні внески купили й цей автомобіль для військових на фронті та вже передали його бійцям. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.